Весна не прийшла до Херсона. Напевно, забула дорогу. І місто моє напівсонне ворожі витоптують ноги. Нічні вибухи, колони ворожої техніки на вулицях рідного міста, перелякані люди. Коли почалося повномасштабне вторгнення, сину Альони не було і місяця. Дівчина добре усвідомлювала всі ризики, але вирішила залишатися в окупованому місті. Мене і в нацисти додавали, ми переїжджали, телефонували поети, які ходять на заходи, і пропонували організувати захід. Там театр новий русський ділять, і ви, давай зробимо з поетами. З колишніми колегами-поетами, які підлаштувалися під режим окупантів, вона попрощалася. Натомість з'явилися нові однодумці-патріоти, з ними стали зустрічатися підпільно. Окупований Херсон, це було дуже ризиковано, але ми зробили, прийшло 10 людей. Я не буду досі говорити місце, тому що Херсон зараз обстрілюють. Так, прийшли люди, ми читали вірші, виконували пісні. Ось це було в березні. Після того влітку у нас відбуваються два фестивалі: до Дня молоді в Україні в червні і до Міжнародного дня молоді в серпні. Для людей, які залишилися, це можливість знову опинитися в культурному просторі. І тому це вкрай важливо. І в тому числі це було важливо під час окупації, тому що хотілося бути ближче до української культури. З малою дитиною на руках Альона все ж вимушена була тікати з окупованого міста. Втім, влаштовувати творчі зустрічі херсонців у Києві, куди вона переїхала, теж стало традицією. Розмалювала прапор «Врятуйте Херсон», і ми з ним постійно фотографувалися. Це наша така імпровізована сцена. Вішаємо прапор і читаємо вірші. Спочатку у Києві, потім в Одесі. Вони збиралися, аби підтримати один одного та розказати свої історії війни. Заповзти під асфальт, заховатись між стін, розчинитись у шумі міському. Серед тисяч людей ти існуєш геть один, бо не маєш жаданого дому. За плечима ключі від десятків квартир. Їх шукаєш ти знову і знову, хай колись завернеш. Дім чекає, повір, не відкриє він двері чужому. Вірші народжувалися один за одним. Кожного дня нові емоції, думки та рядки. Так з'явилася ідея створити власну хронологію війни. Збірка майже готова, каже Альона. Залишається написати головний вірш. Це вірші написані після грудня минулого року і до початку війни буде під час. І буде після. Це один вірш про нашу перемогу. Я чекаю, коли буде це після. Я вірю в те, що світло переможе. В те, що добро переможе, кожна людина отримає те, на що вона дійсно заслуговує. Марина Михайловська, Олексій Фікс, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».